Житомиряни продовжують знайомитися з кандидатами на посаду міського голови не з бігбордів, а в особистому спілкуванні. Таким чином, в Житомирі відбувся черговий вільний мікрофон. Цього разу поспілкуватися з публікою погодилися Георгій Буравков, Наталія Чиш та Сергій Сухомлин. На початку зустрічі модератори задали політикам свої питання. Наприклад, кандидати мали розповісти, чому місто не зможе існувати саме без них. Я хочу розчарувати всіх кандидатів. Город може обійтись без любого із нас. І город буде жить и там без любого из нас очень спокойно, нормально и так далее. Другое дело, как он будет жить и как он будет развиваться. То, что я умею, то, что я могу, это привлекать инвестиции, создавать рабочие места, потому что я этим занимался всю жизнь. Все. Також цікаво було послухати, як кандидати мали сказати один одному компліменти. Одначе сказати один одному приємне змогли не всі. Самим большим достоинством кандидатов в мэры, сидящих от меня справа, является молодость. У меня есть мудрость, поэтому, как мудрый человек, опытный, я приглашу молодых людей в свою команду. Учасники вільного мікрофону розповіли, яка, на їхню думку, роль міського голови і чим він повинен займатися. То есть роль мэра не в том, чтобы давать указания, какой подъезд отремонтировать, или какую крышу сделать, или там, какой светофор поставить. Мэр – это архитектор системы. Он должен выстроить систему связи, систему управления так, чтобы все предприятие работало как единая система. И его роль, просто роль мэра, вот как архитектора этой системы, он должен управлять этими связями. И все. Питання ставали дедалі конкретнішими. Наприклад, проблема талановитої молоді, яка масово їде працювати за кордони області та навіть України. Молодь уїжджає з Житомира. Перше, що необхідно зробити для того, щоб ця молодь могла себе знайти в місті Житомирі, це створення робочих місць. Без робочих місць не буде, не залишиться молодь, не буде наповнення бюджету. Це перше. Індустріальний парк, той питання, який ми піднімали, і він у мене є в програмі, і інвестиційний клімат для інвестора. Це перше. Друге, направление, которое необходимо для молодежи. Это садики для их детей, для того, чтобы два члена молодой семьи могли работать и зарабатывать деньги. І хороший, достойний рівень образування в школах. Це був другий вільний мікрофон, але організатори запевняють, що не останній, і житомиряни зможуть почути думки й інших кандидатів. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.